У Дніпрі з самого ранку мокрий сніг. За півдня засипало і дороги, і тротуари. Та містяни такій погоді радіють. Хороше, мені подобається. Я йду і прямо віддихаю, чесно, і душою. Він вроді очищає все, це, що було грязь, ця сирость. А зараз йдеш прямо так хорошо, і ще й зверху сипить. Жалко, звісно, водіїв, але чудова погода. Ну, зима така повинна бути. Жалко, коли що все розтане, але ну, що ж поробиш. На дорогах транспортного колапсу немає. Про це повідомляють Дніпровській міській раді. Для прибирання наслідків снігопаду вони вивели 119 спецмашин і 500 робітників. Очищають і посипають небезпечні ділянки, вулиці, зупинки громадського транспорту та підходи до підземок. Взагалі повинна відмітити, що водії сьогодні були більш свідомі. Вони їхали з безпечною швидкістю, вони зберігали безпечну дистанцію між автівками, тому ніяких ДТП не було. Через що комунальна техніка швидко обробила дороги, наразі вона все ще працює. Засніжило інші населені пункти Дніпропетровщини. На автошляхи області вивели 100 спецмашин. Розчистили та посипали майже 5 тисяч кілометрів доріг. Про це повідомляють в обласній військовій адміністрації. Роботи не припиняються. Усі траси проїзні. Міжміське транспортне сполучення працює за графіком. Метеорологи прогнозують, що сьогодні мокрий сніг замінить дощ. Температура буде плюсова від 0 до 5 градусів. Про це розповів начальник регіонального центру з гідрометеорології. 26-27 грудня 1,6 тепла, вночі в день 5-10 з позначкою плюс. 28-29 температура вночі мінус 2, плюс 3, в день плюс 3, плюс 8. У найближчі три дні снігу не очікується, кажуть синоптики. Буде хмарно та тепло. Антоніна Чайко, Даніл Ніколаєнко та Ілля Кононов. Open News, телеканал відкритий.